Вітаю, друзі! Ми й далі мандруємо країною мови, і сьогодні я познайомлю вас із категорією роду іменників. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Ми вже твердо завчили з вами, що іменник – це самостійна частина мови, яка означає назву предмета чи явища, відповідає на питання «хто або що» і поділяється на назви істот та неістот. Ми також знаємо, що залежно від кількості предметів, які називає іменник, він може мати дві форми числа – однину і множину. Проте іменники, друзі, класифікуються не тільки за групами істот і неістот. Здебільшого іменники в українській мові мають граматичну категорію роду. Рід виражається в трьох значеннях – чоловічий, жіночий і середній. Поясню, що це означає. Дивіться, ось. Торт, цукерка і тістечко. Назви цих смаколиків – це іменники, назви не істот. Усі вони відповідають на питання «що?». Гаразд, це ми з'ясували. Уявім, що всі ці смаколики належать нам. І визначмо, друзі, про який зі смаколиків ми можемо сказати «він мій», на який можемо вказати «вона моя», і який справедливо назвати «воно моє». Правильно, розумнички. Торт – він. Він – мій. Цукерка, звісно ж, вона. Вона – моя. Ну й тістечко, зрозуміло, що воно. Воно – моє. Отже, щойно, друзі, ми з вами скористалися допоміжними словами і визначили рід кожного з цих іменників. Тож тепер ми знаємо, що іменник торт – чоловічого роду, іменник цукерка – жіночого, а іменник тістечко – середнього. Запам'ятаймо послідовність дій для визначення роду іменника. Для того, щоб визначити рід іменника, потрібно виконати такі дії. Поставити іменник у початкову форму. Тобто змінити слово так, щоб воно відповідало на питання «хто» або «що». Наприклад, у реченні «мене пригостили тортом» слово «тортом» відповідає на питання «чим?». Ставимо його в початкову форму «торт». Тепер іменник відповідає на питання «що?». Далі треба зіставити іменник із допоміжними словами «він», «вона», «воно» або «мій», «моя», «моє» або «цей», «ця», «це». Я вже наводив приклад цих дій, але повторім їх іще раз. Торт – це він. Іменник співвідноситься з займенниками «мій», «цей». Здається, наше знайомство з граматичною категорією роду відбулося успішно. Насамкінець зверну вашу увагу ось на що. Множинні іменники не мають категорії роду,
оскільки рід визначається тільки за формою однини. Наприклад, ось граблі. Цей іменник вживається тільки в множині. Ми не можемо сказати «він грабель». Так само безглуздо звучатиме «вона грабля». Тому в цього іменника і подібних йому немає категорії роду. Натомість, деякі іменники в українській мові мають одну форму на познаку кількох родів – чоловічого й жіночого, чоловічого й середнього, жіночого й середнього, всіх трьох водночас. Такий рід називають спільним. Рід особи, що названа таким іменником, визначають за пов'язаними з ним словами в реченні. Наприклад, «Тоська була тою ще ябедою». Іменник «ябеда» спільного роду. Адже ми можемо зіставити його з кількома допоміжними словами. Ябедою може бути він. Ось Єгор, наприклад. Єгор був тим ще ябедою. І вона. Ось Тоська наша, приміром, теж може бути ябедою. Тож виходить, друзі, що для визначення роду особи, яку назвали ябедою, ми звертаємося по допомогу до пов'язаних слів. А як це можна зробити? Правильно, розумнички! Треба поставити запитання і визначити зв'язок між словами в реченні. Хто? Єгор. Він що робив? Був. Був ким? Ябедою. Ябедою яким? Тим ще. Або ж, хто? Тоська. Вона що робила? Була. Була ким? Ябедою. Ябедою якою? Тою ще. На сьогодні наш урок добігає кінця, друзі. Для успішного подальшого вивчення матеріалу про іменники обов'язково передивіться і повторіть сьогоднішній урок. Спробуйте самостійно визначати рід іменників у своєму мовленні. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!